обстрілів стало набагато більше. Працює арта, працює ствольна артилерія, РСЗВ «Гради», працюють танчики, працюють міномети. Останнім часом збільшилась кількість FPV, які працюють по місту Гуляйполя, які без різниці працюють по любому транспорту, який тут переміщується. Люди мешкають виключно тільки в підвалах. Що стосується допомоги людям, що воду підвозимо, продукти теж підвозимо. Будь-які питання, які виникають, допомагаємо людям в повному обсязі. Національної поліції, яка знаходиться в місті Гуляйполе, в одному з підвалів місцеві мешканці знають, де ми знаходимось. Вивозимо, звісно, і маломобільних, і звичайних людей, вивозимо мікроавтобусами. Буває таке, що вивозимо грузовими вантажівками, там, де у людей дуже багато речей. Коли вивозили сімей з дітьми, бувало таке, що і з козами, і з баранами вивозили. Тими дорогами, які є більш безпечними для переміщення автотранспорту,